Демонструємо зовнішній стан iPhone XR Red на 128 ГБ. Зовнішній стан телефону ідеальний, як новий, немає жодної подряпини. Все в гарному стані. Телефон як новий. Ємність акумулятора 89%. Придбати можна в місті Черкаси, торговий центр, будинок торгівлі, другий поверх біля кафе банка. Можлива оплата частинами від Монобанк, Приватбанк без відсотків та переплат від 2 до 6 платежів. Також можливий кредит та розстрочка від Укрсіббанк та Альфа-Банк.